футбольної академії. Давайте привітаємо учасників цього матчу гурними оплесками. Нагадую, що цей матч є благодійним в підтримку Ані Батрак. Це дівчинка, якій є 9 років, яка хвора на рідкісний рак крові. І ми будемо під час цього матчу робити аукціон певний, і всі зібрані кошти підуть їй на операцію. Операція Віталії коштує 120 тисяч євро, тому ми внесемо якусь свою лепту в цю добру справу. Тому ми не тільки будемо отримувати насолоду від цієї гри, але також зможемо долучитися до цієї доброї справи. Тому хай Бог розположить ваші серця бути щедрими в цей вечір. Бразиліан тім. Боже тім. Команди, виходимо сюди на лінію, становимося, здесь становимося. Давайте ще раз привітаємо збірну Ірпеня і футбольну бразильську академію. Ваші оплески. А зараз гімни.
дуже сильніший. Tira uma foto. Ô, mãe, tinha cabelo no olho, mano. Trava, testa. Ei, Andrei. Tira o cabelo no olho, mano. Tá chegando. Fica perto de tudo aqui. Quero nem saber. Vamos golear. Hoje nós vamos golear. É, só acabou a folha. Fala direito. Não, não. Eu passo. Não, não. Eu passo. Vai, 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 vai!
Давай, давай.